Вітаю усіх глядачів. Отож, новий закон про посилення мобілізації прийнято народними депутатами 11 квітня 2024 року. Цей закон, правда, ще не набрав чинності, оскільки він набирає її через місяць після офіційного оприлюднення. Орієнтовно очікуємо на набрання чинності цим законом на початку червня. Тому у нас є час для того, аби підготуватися до нових правил мобілізації і все, що з цим пов'язано. Сьогодні пропоную розібрати тему, яка стосується оформлення відстрочки від мобілізації на особливий період у зв'язку з інвалідністю ваших батьків або батьків вашої дружини. І так, за чинною редакцією, яка ще сьогодні діє, за старими правилами, у нас є абзац 11, частина 1, статті 20. Третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка надає право для оформлення відстрочки тим військовозобов'язаним чоловікам, у яких є або батько, або матір, свої або дружини з інвалідністю першої та другої групи. За умови, якщо в таких осіб з інвалідністю відсутні інші працездатні особи, що за законом зобов'язані їх утримувати. Що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, це ваші батьки, то у вас не повинно бути братів або сестер, які би могли ваших батьків утримувати. У даному випадку тоді ви могли би оформити за ними відстрочку і безпосередньо не переживати, що вас мобілізують. Яка ж ситуація за новими змінами? Залишається все те саме, але конкретизується непрацездатна особа, яка зобов'язана батьків за законом утримувати. Що мається на увазі? Якщо є, наприклад, у батьків інші діти, то вони не будуть братися до уваги, якщо у них самих є інвалідність, якщо вони потребують, наприклад, постійного стороннього догляду або перебувають у місцях позбавлення волі. Умовно кажучи, у вас є сестра і є мама з інвалідністю другої групи, а батько ваш пенсіонер, то в даному випадку, якщо в сестри є група інвалідності, то вона до уваги братись не буде, оскільки вона буде вважатися непрацездатною. Батько – пенсіонер, він також непрацездатний. Отже, ви, як особа, яка буде також утримувати вашу матір, маєте право на оформлення відстрочки. Давайте далі. Проте, за новими правилами є зміни. Зміни, які стосуються, якщо в особи з інвалідністю є два військовозобов'язаних родича першого ступеня споріднення, то ця особа з інвалідністю має обрати одного із них, хто за нею буде здійснювати догляд. Умовно кажучи, у матері є два сини. Дочки немає, є два сини є військовозобов'язаними чоловіками. То мама має обрати одного із цих синів, хто буде за нею здійснювати догляд. Який порядок обрання або підтвердження? Станом на сьогодні немає цього вказано або визначено. Проте прогнозуємо, що таким порядком може бути укладення договору нотаріального про довічне утримання матері. І таким чином ми можемо говорити, що вона підтвердить такий факт. Або, наприклад, на одного із синів треба буде оформити догляд, призначити на нього соціальні виплати по догляду, і тоді інший син повинен буде іти служити, а один, той, який буде здійснювати догляд і отримувати соціальні виплати на догляд, він буде мати право на оформлення відстрочки. І тут ви мене запитаєте, а якщо, наприклад, є чоловік військовозобов'язаний і є син військовозобов'язаний, то тоді історія та сама. Особа з інвалідністю, тобто мама, у якої є перша або друга група, вона повинна буде вибрати або чоловіка, або дитину. Відповідно, якщо з нею або укладено договір довічного утримання, або сину призначено його як доглядальника.
З огляду на це, особливих суттєвих змін не відбулося. Просто ми маємо пам'ятати, що особа, яка є, наприклад, між вашими батьками і вами, як військовозобов'язаним, наприклад, сином, якщо ще є інша або сестра, або якщо це, наприклад, батьки вашої дружини, то є ще дружина. І дружина ваша повинна бути непрацездатна. Або особою з інвалідністю, також це може бути пенсійне посвідчення, дружини, статус її пенсіонера, або, наприклад, те, що вона такою є особою, яка сама потребує догляду. У зв'язку з цим завчасно підготуйте пакет документів, який буде підтверджувати або факт непрацездатності іншого з дітей, або, наприклад, договора довічного утримання з іншою дитиною, або оформлення відповідного догляду, за яким необхідно звертатися до органу соціального захисту за місцем проживання особи з інвалідністю. Про інші оновлені зміни, які проголосовані Верховною Радою, дивіться у наступних випусках.